Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грабанчук. І наразі ми говоримо про те, чому у річці Дніпро впав рівень води. Сьогодні в наших гостях іхтіолог, завідувач кафедри водних біоресурсів та аквакультури Дніпровського аграрно-економічного університету Роман Новіцький. Пане Роман, я вітаю вас. Дякую, що знайшли час з нами поспілкуватися. Ну і справді, дніпрян дуже турбує рівень води, який впав в річці, там обривають гарячу лінію міської ради. І, ну, реально питання це зараз актуальне. Розкажіть, будь ласка, з екологічної точки зору, чому так могло статися? Хочу зазначити, що я все ж таки іхтіолог, тобто фахівець по водним біоресурсам, тобто по безхребетним, хребетним, які мешкають у воді. І падіння рівня води, звичайно ж, відображається на житті тих мешканців, які там знаходяться. Звичайно, треба задати питання також до регіонального офісу водних ресурсів, які знають, що відбувається з водою, і, мабуть, до «Укргідроенерго». Я думаю, що це пов'язано, перш за все, з тим, що майже всю весну у нас тримався достатньо високий рівень води, було великий паводок, і дуже багато води прийшло, знову ж таки, з півночі України. Наступило літо, і, як завжди, у нас період такий маловодності. Почали працювати, ви знаєте, на сьогодні гідроелектростанції в потужному такому режимі, ми постачаємо електроенергії на захід. І склалися такі от кілька речей, мабуть, які призвели до того, що рівень все ж таки в наших водоймах впав. Хочеться зазначити, що наприкінці травня, 27 травня, прийнятий новий режим, навіть нові правила експлуатації водосховищ. І згідно цим правилам Дніпро повинен гарно промиватися, більше потужності треба для того, щоб не було застійних зон. Можливо, це теж вказує на те, що от рівень впав, але течія трошки підвищилась. Що може нести водним біоресурсам отаке падіння рівня? Ну, звичайно ж, якщо водойма стояча, то це достатньо погано для риб, для безхребетних, тому що менше об'єму води, швидше вона прогрівається. Менше води або більша випаровуваність, більше з'являється мінералізації води. Не всі живі тварини це переносять. Те, що ми спостерігаємо, що вода відійшла на 5, на 10 метрів, десь там біля набережної, це не дуже естетично, не дуже красиво. Ну, так, особливо там, де водоспад на Монастирському острові. Ну, я насправді сама помітила, там здавалося б, ніколи не було такого, що там навіть воно сухеньке під водоспадом. Так, це не дуже приємно бачити, але ми повинні розуміти, що такі моменти будуть. У нас, на жаль, область належить до регіонів з малою водністю і мало у нас водних ресурсів. Ми не можемо навіть змагатися, хоча у нас великий Дніпро, 217 річок, 1400 вставків, але по кількості води з Волинською областю ми навіть не можемо змагатися. У нас її дуже мало. І, на превеликий жаль, останні 10 років ви можете бачити малу водність Орілі, малу водність Самари. Будь-які спрацювання, будь-які от моменти, які там на гідроелектростанціях, моментально відображаються на наших глибинах і на рівні води. Як ви вважаєте, все ж, ну, ми маємо ворожі прильоти ракет, да, там околиці Дніпра або ж ні, оцей саме струс міг якось вплинути на рівень води? Чи це я зараз взагалі фантазую? Я думаю, що військові дії на наші водосховища поки не впливають абсолютно. Я впевнений на 100%, що наші Збройні Сили, по-перше, дуже гарно охороняють критичні об'єкти. І це рівень води пов'язаний саме з тим, що все, пройшов паводок, рівень знизився і почали потужно працювати гідроелектростанції. Я думаю, що гідрологи мене або підтримують і скажуть, що ви правильно мислите, ну або скажуть свою версію.
Я правильно вас розумію? Тобто наразі турбуватися через зміни в річці Дніпро, в принципі, не треба? Так, так. Угу. Поки немає таких катастрофічних якихось дій, немає загибелі риб, ми спостерігаємо за кисневим режимом, ми дивимось, яка температура води, і, до речі, вона вже піднімається. А яка зараз? 24-27 градусів. Це тобто норма для липня? Для липня це жаркувато. Звичайно, ще років 10-15 тому така температура була притаманна для початку серпня. От. І, знову ж таки, якщо така висока температура буде триматися, сині-зелених водоростів буде багато, не буде промивання водосховищ, то, звичайно, ми зразу отримаємо і загибель водних біоресурсів, і риба буде гинути, і водорості будуть гинути, і те, що було, наприклад, рік тому. Ми бачили це все. Якщо порівняти рік тому, тоді також рівень води так впадав, як і зараз, саме в цей період, якщо згадаєте? Ні, рівень не падав, але, як то кажуть, Дніпро стояв. Тобто не було течія промивання. Була менша, ніж так, зараз? Течії практично не було. З чим ви пов'язуєте те, що наразі трошки збільшилась течія? Ну, це, звичайно, добре, да, ми це розуміємо. Так. Так. Ну, знову ж таки, хочу нагадати, що працюють гідроелектростанції, тобто відкриваються заслонки, і вода більше йде по каскаду водосховищ. За вашим прогнозом, як скоро Дніпро почне зеленіти, цвісти, ми почуємо аромат традиційний? На превеликий жаль, вже можна це відчувати на затоках, на балочках, там, де течії немає. Синьо-зелені водорості дуже швидко розмножуються, і їм для живлення, для розмноження треба нітроген і треба фосфор. Всі ці інгредієнти є у добривах, є у мийних засобах, якими наші господарки дуже гарно користуються. І, знову ж таки, багато різноманітних стоків по всій протяжності Дніпра. На жаль, це вже таке питання дуже глобальне. Все ж, якщо ми користуємося хімією, то вона вся в результаті потрапляє до нашої загальної води. Вірно, я розумію? Так, так. Але, знову ж таки, є зрушення у цьому плані. Подані законопроекти, які забороняють, наприклад, використання фосфатвмісних мийних засобів. Виробництво чи використання? Використання в Україні, так. Угу. Ну, ми фактично, якщо приймемо такий законопроект, якщо він буде впроваджений, то я думаю, що синьо-зелених водоростів стане менше набагато. Для розвитку, наприклад, одного граму, навіть не так, для того, щоб розвинулись синьо-зелені водорості, одного граму азоту, азотних якихось добрив, достатньо, щоб появилося 100 грамів синьо-зелених водоростів. А представте просто, скільки скидується звичайних мийних оцих всіх пральних порошків, і скільки це може десятків тисяч тонн викликати до життя синьо-зелених водоростів. А взагалі-то, якщо з екологічної точки зору, то синьо-зелені водорості, вони ну, для людського організму, для взагалі всього середовища навколишнього, вони шкідливі чи це нормально? До синьо-зелених водоростей входять багато видів, і деякі види є небезпечними для людського здоров'я. А в нашій області які? Обов'язково є. Є небезпечні? Так, так. І особливо небезпечні вони там, де багато їх в районі водозаборів. Там, де люди купаються. Я думаю, що дуже часто люди, які купалися там в місцях, де багато цієї синьки, як то кажуть, потім чухались, потім алергія. Це вплив, до речі, синьо-зелених водоростів. До речі, сьогодні перед вами в нас був представник Держпродспоживслужби, яка зауважила, що після купання в водоймах треба обов'язково вимитися з милом. Тож, будь ласка, дбайте про свою безпеку. Підчепити також можна різні кишкові інфекції, про що ми говорили. Але ж трошки не в ту сторону ми з вами пішли. Як до іхтіолога, до вас питання. Як взагалі наразі акваторія Дніпра, риби, чи зникають якісь види, чи ні, яка наразі стадія? Ми знаємо, що період нересту закінчився і зараз починається, вже почався риболовний режим.
Ой, риболовний сезон, вибачаюся. Так, я думаю, що будь-який рибалка-любитель, чи спортсмен, чи просто відпочиваючий знає, що Дніпро багатий на рибні ресурси. У нас в області мешкає понад 60 видів риб. Прямо в межах нашого улюбленого мегаполісу ми можемо піймати понад 20 видів риб. Як це не звучить трошки цинічно, але от військові дії, вони дали змогу рибі гарно віднерестувати. Тобто є заборона на вихід на воду, немає браконьєрів на воді, і риба дуже гарно віднерестувала у березні, квітні, травні. Тобто через рік, два-три ми більше побачимо лящів, сомів, судаків. Тобто такий от парадокс. Тобто цих риб буде набагато більше. Зараз по всьому каскаду водосховищ в морі і в Чорному, і в Азовському заборонений промисел. Тобто не можна за рішеннями військових адміністрацій виходити на воду і ловити рибу. Рибалкам-любителям в межах населених пунктів дозволяється виходити з вудочками, промисловикам – ні. Це теж якимсь чином збереже певну кількість риби і безхребетних раків. Про який наразі вид риби ви турбуєтесь найбільше, який би ви не хотіли, аби виловлювали, і він рідкісний для нашої річки, ну для нашого регіону в цілому? Якщо перелистати Червону книгу України, то ми побачимо, що для нашого регіону притаманні 12 видів червонокнижних риб. Найчервонокнижніша риба – це, звичайно ж, осетрові, це стерлядь, яка мешкає у наших водоймах і може попадатися і в Самарі, і попадатися біля Кайдацького мосту, і часто рибалки можуть ловити приловінні ляща, наприклад. Це риба, яка бачила динозаврів. І хотілося б, щоб ця риба, як перехідна ланка між акулами і вже справжніми кістковими рибами, залишилася. Їй не 1 мільйон років, і знову ж таки, чорна ікра. Хотілося, щоб наші діти бачили, що це таке. Є, наприклад, у нас такі цікаві рибки, які теж в червоній книзі. Бичок зірчаста пугалавка. Величина цього бичка, ну, 4-5 сантиметрів. І саме цікаве, він живе один рік. Червона книга України. Дуже рідко попадається на очі, навіть науковцям. Але є. І попадається біля Монастирського острову, в Самарі, біля Демосу. Тобто такі от рибки у нас є таємні. Було б добре, якщо б рибалки, якщо їх ловили, то ну, розуміли, що ця риба унікальна, рідкісна, максимум фотографії, і відпускали її назад. Хоча, от, до речі, я ну, не фанат риболовлі, користуючись нагодою, хочу запитати, якщо рибу зловити, так, ми її вже ранимо, якщо ми її назад відпускаємо, то все ж вона живе далі, вона відновлюється. Як я завжди розповідаю своїм студентам, ми ж не орки, ми повинні знати, що нас оточує, кого ми ловимо. Риба повинна бути нашим спаринг-партнером. Ми хочемо її піймати, вона не хоче пійматись. Хто кого? Звичайно, якщо ви рибу ловите і не хочете забирати додому, є такий принцип спортивний – catch and release. Піймав – відпусти. Якщо тобі не треба їсти цю рибу, ну не хочеться, то, звісно, треба відпускати. Якщо ви поранили рибку, там, за губу піймали, то це нічого страшного. Немає в них там таких нервових закінчень, щоб риба загинула від стресу. Але якщо ви довго її, як то кажуть, водили, тягли через очерет, збили луску з тіла, виривали цей крючок із горла, звичайно, риба має 80% шансів загинути. Тобто старайтеся, якщо ви зразу піймали, довго не тримати в руках, сфотографували, відпустили. Вона переживе мінімальний стрес і буде живою. Для, до речі, рибалок-спортсменів короб – це друг. Вони так і пишуть в своїх документах. І короба, коли піймають вони, є спеціальні речовини, замазують ранки на губах короба, зважують тільки на матах м'якеньких і відпускають. Тобто короба вони не їдять.
Ну, але все одно моя особиста думка, що природу треба берегти і, ну, все ж риболовство – це дуже відоме та улюблене хобі серед дніпрян та в цілому українців у світі. До речі, скоро в нас 10 числа, здається, день рибалки. Ви як особисто ставитеся до риболовлі і чи належите до рибалок? Ну, перш за все, я затятий рибалка, і мені дуже подобається ловити. На жаль, не завжди виходить, коли ти хочеш. І хочеться сказати рибалкам таку річ. Влітку ми відзначаємо два свята. 27 червня – це свято таке от відзначене цим днем. Це Всесвітній день рибальства. Це відзначають і рибалки-любителі, і спортсмени, і промисловики – всі, хто хоч раз тримав вудку в руках. А от друга неділя липня – це професійне свято. Це день рибака, це день промисловика, того, хто ловить рибу сітками, неводом. Це було прийнято ще за Радянського Союзу і повинні відзначати саме працівники рибної промисловості. Зрозуміло. Ну, якщо підсумовуючи, все ж повертаючись до нашої основної теми, щодо те, що рівень води в Дніпрі впав, як я вас зрозуміла, турбуватися не треба. Однак, принаймні, робити хоч такі маленькі кроки до захисту нашого середовища, до захисту нашої акваторії, там, хоча б, якщо є можливість, хоч раз помийте посуд без миючих засобів, це вже буде такий маленький ваш вклад в збереження нашого середовища. Я правильно розумію, пане Романе? Так, ви все правильно говорите. І ще хотілося б звернутися на майбутнє. Давайте не перегороджувати наші річки величезною кількістю дамб. Не робити із річки один великий ставок. Це порушує її дихання, це порушує її плин. І це порушує повністю біорізноманіття. Тобто одна справа, коли в річці текучій водиться там 10, 20, 30 видів риб, і друге діло, коли в ставках водиться 3-4 види риб. Я думаю, що рано чи пізно ми будемо прибирати греблі на малих річках, будемо давати дихати тому ж Базавлуку, Чаплинці, навіть на Орілі намагаються побудувати дамбочки і відвести собі воду. Звичайно, це зменшує загальний рівень води. Це теж такий дуже немаловажливий такий от момент. І тоді у нас все буде добре. Після періоду маловоддя обов'язково буде період багатоводдя. Я думаю, що через кілька років, якщо ми будемо гарно відноситися до нашої природи, буде багато і води, буде багато і риби. Дякую вам за те, що надали таку інформацію корисну. Дякую, що знайшли час до нас завітати. В наших гостях сьогодні був Роман Новіцький, іхтіолог, завідувач кафедри водних біоресурсів та аквакультури Дніпровського аграрно-економічного університету. Говорили про річку Дніпро, про акваторію та, власне, іхтіологію наших водойм нашого регіону. Телеканал «Відкритий». Анна Гарбальчук. Дякую, що нас дивилися.